вразили зі смаком худога, випустили у Сполучених Штатах. Його голос тремтить, погляд зосереджений. Прочитати текст, коли поруч сидить професійний ведучий. Для Влада Потіна Завдіївки виявилося завданням із зірочкою. Черги, продукт, вода, сподобали, місці. Ігор Пупков, ведучий новин каналу «Україна», до новачка ставиться уважно, допомагає та підбадьорює. Дома перед зеркалом просто. Берешь текст, становишься і вслух читаєш. Це придає уверенності. Не страшно. Ну, правда ж, не страшно. Це мотиваційна зустріч у санаторії «Жовтень». Цього літа реабілітацію тут проходять 22 дитини. Всі вони зазнали поранень під час війни на Донбасі. Протягом кількох років таких, як вони, підтримує фонд Ріната Ахметова. Постраждалі пройшли вже 130 курсів лікування. Діти не тільки проходять курс реабілітації, там лікування, так дуже важливо, що є така можливість, коли до них приїжджають люди, які можуть поділитися своїм досвідом, своїми знаннями. Ну, для того, щоб вони розуміли, яким є цей світ, куди рухатися. Я пишаюся тим, що я є амбасадором фонду Ріната Ахметова. Ігор розповідає про свій життєвий досвід і шлях до вершин професії. На зустріч приїхав, аби надихнути, допомогти повірити. Бажаного завжди можна домогтися. Я завжди працював над собою для того, щоб рухатися, для того, щоб розвиватися. Очень интересный человек, прям было приятно слушать, прислушиваться к советам. Сегодняшний день меня во многом мотивировал, и мне вообще все это мероприятие очень понравилось. Катерина з Попасної обожнює готувати і мріє опанувати професію кулінара. Та після спілкування з ведучим замислилася над власним телепроєктом. Якби я була поваром, я б робила фотокулінарне шоу. Після майстер-класів підсумками задоволені не тільки діти, а й їхні рідні. Фонд Рената Ахметова, вони молодці. І ми благодарні за те, що нам роблять такі зустрічі, що воно запам'ятається мені, і нашим дітям, внукам на всю життя. Большое спасибо йому. Суперсила! Олена Кузьменко, Оксана Корчма, Юлія Міншакірова, Володимир Конопля. Деталі.